Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як відновити втрачені документи в гостях нашої студії. Начальниця Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса Любов Галіча. Вітаю вас. Вітаю вас, Тетяна. Пані Любов, зараз війна триває, переселенці прямують, і не всі мають свої з собою документи, так, певний пакет документів, не всі встигають їх схопити. І часто стоїть перед ними питання, як відновити саме втрачені документи. Тож, де і як їх можна відновити саме? Документи про народження, шлюб, розірвання шлюбу, смерть. Тетяно, дякую за запрошення. Щодо документів втрачених і їх відновлення. У разі втрати чи пошкодження оригіналу свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану, це шлюб, ви сказали, розірвання шлюбу, смерть та народження, громадяни мають можливість отримати повторно документ, свідоцтво або витяг з державного реєстру актів цивільного стану у будь-якому відділі ДРАЦ на підконтрольній території України, незалежно від місця реєстрації акту цивільного стану. Тобто одразу приходити в відділення ДРАЦ і подавати відповідні документи. Які документи необхідно мати при зверненні? При собі мати документи має громадян-заявник, що посвідчує особу. Це паспорт. У деяких випадках документи, що підтверджують право заявника на отримання документів, це довіреність, посвідчена відповідно до закону України про нотаріат, або документ, що посвідчує повноваження такого представника відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Чи підходить дія? Адже не у всіх бувають такі випадки, що не у всіх є паспорт. Чи підходить дія в цьому випадку? На жаль, дія у нас. Ми просимо, щоб були документи, оригінали паспортів. В такому випадку ми видаємо документи свідоцтва про повторні та витяги. Хто саме, які категорії населення, які це люди, можуть отримати повторні документи? В умовах воєнного стану протягом одного року з дня протягом з дня припинення та скасування воєнного стану отримати свідоцтво про народження повторно або витяг з реєстру про державну реєстрацію народження та походження дитини мають право батьки дитини, один з них – баба, дід, повнолітній брат-сестра, тітка, дядько, мачуха відчим дитини або їх представники, що діють на підставі нотаріально посвідченої довіреності чи одного з документів, що посвідчують повноваження відповідно до закону України, знов-таки, про адвокатуру та адвокатську діяльність, а також уповноваженої Верховної Ради України з прав людини або його представник. Далі особам, хочу сказати, які позбавлені батьківських прав, в свідоцтва повторні не видаються, на жаль. Після припинення шлюбу, внаслідок його розірвання, свідоцтво про шлюб не видається. Проте у таких випадках на письмове звернення громадян видається з Державного реєстру актів цивільного стану витяг про шлюб щодо підтвердження дошлюбного прізвища. Також хочу сказати, що свідоцтво про смерть повторно видається другому з подружжя, а також дітям, у тому числі і усиновленим та їх законним представникам, близьким родичам померлого, братам, сестрам, онукам, діду, бабі, як з боку матері, так з боку і батька. Особі, яка є спадкоємцем за законом та заповітом, представнику органу опіки та піклування у разі виконання ним повноважень з опіки та піклування осіб, які мають право на отримання такого свідоцтва. Також хочу сказати, що витяг з реєстру про державну реєстрацію смерті надається другому з подружжя, а також батькам, дітям, братам, сестрам, онукам, знов-таки дідові, бабі та іншим родичам померлої особи за умови пред'явлення паспорту та всіх документів, які підтверджують родинні та сімейні стосунки. Також право на отримання витягу з реєстру мають представники фізичної особи. Це щодо тих, хто може отримувати повторні документи
свідоцтва та витяги. Так. Про документи про народження, шлюб, розірвання шлюбу, так, і смерть. Так, так. Є такі категорії, які проживають за кордоном, саме українці. Як їм витребувати документи громадяна України? Дивіться, документи про державну реєстрацію актів цивільного стану іноземців, осіб без громадянства та громадян України, які проживають за кордоном, витребовуються через дипломатичні представництва та консульські установи України за кордоном, а також через Міністерство закордонних справ України за заявою або заповненою анкетою, підписаною особою, яка витребовує ці документи. Дякую. Як можна подати заяву на отримання чи саме відновлення втрачених документів про народження, шлюб, розірвання шлюбу і смерть? Це просто. Шляхом звернення отримати можна ці документи. Шляхом подачі заяви, звернення безпосередньо до будь-якого відділу зручного для громадян, відділу державної реєстрації актів цивільного стану на, знов-таки, підконтрольній території України. Або повторно видані свідоцтва відтепер можливо ще й замовити через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Портал Дія». Щоб отримати документ, всього достатньо особисто подати замовлення, сплатити державне мито та додати скан копії документів, які підтверджують родинні стосунки або сімейні стосунки. Потім звернутися у відділ державної реєстрації актів цивільного стану або отримати кур'єром «Укрпошти». В зв'язку з цим особи, які перебувають за кордоном, не можуть скористатись послугою «Дія», тому що все ж таки «Укрпошта». Замовлення таких документів через портал «Дія» представниками за довіреністю адвокатам не передбачено, на жаль. Пані Любов, ви говорите до будь-якого відділу ДРАЦСУ. Якщо особа проживає, припустимо, там в Дніпровському районі або прописана, так, то саме в цьому районі і має подаватись, чи можна будь-який прям район? На час воєнного стану в нас діє така ситуація, як екстериторіальність. Угу. Тому можна отримати не тільки в районі, в іншому, а й в іншому місці України, місті і області, так, угу. Звичайно. Яка вартість послуг щодо отримання повторних документів про народження, шлюб, розірвання шлюбу та смерть? Чи дороговартісно це? За повторну видачу громадянам свідоцтва про реєстрацію актів цивільного стану справляється державне мито у розмірі 51 копійки. За видачу витягу з державного реєстру актів цивільного стану справляється сума 73 гривні в розмірі. Крім того, під час виконання своїх повноважень відділи ДРАЦ згідно порядку надання платних послуг відділами державної реєстрації актів цивільного стану, затвердженого наказом Міністерства юстиції України, надають платні послуги. Наприклад, це пошук актового запису цивільного стану без повідомлення заявником даних про вік, про рік державної реєстрації актів цивільного стану. Ще буває складання за проханням осіб заяв про повторну видачу свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, надання консультацій та інше. Плата за платні послуги здійснюється в безготівковій формі шляхом попередньої оплати. Тобто надається реквізити, сплачується, приноситься квитанція і оформлюється послуга. З порядком та розмірами платних послуг, які є і діють, можна ознайомитись на інформаційних стендах у всіх відділах державної реєстрації актів цивільного стану та на офіційному сайті Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса, звичайно. Якщо Хотіла ще сказати, що з початку року за перший квартал було видано 11199 повторних документів. Це по Дніпропетровській області, і 15814 витягів було видано теж по Дніпропетровській області. Це багато, тому що у нас переселенці, вони звертаються до нас, і ми видаємо ці документи. Тобто, якщо порівнювати цифри до повномасштабного вторгнення, то дійсно велика кількість так зросли ці цифри, показники зросли. Так, відділи ДРАЦ працюють і видають ці документи в більшій кількості, ніж раніше, в інші роки.
Ну і не можу не спитати, користуючись нагодою, бо в нас така гостя, так трошечки від теми відійдемо. Шлюби реєструють зараз більше, менше і чи частіше розлучаються? Я знала, що ви запитаєте, так. Тому навіть взяла по кількості. Теж з початку року в нас зареєстровано 4110 шлюбів. Так, шлюбів значно більше, тому що у нас зараз розписуються воєннослужбовці. Кожен день, кожного дня відділи їх реєструють, тому кількість більше, звичайно. Да. В якому форматі вони розписи проходять? Це більш святкова церемонія чи просто розпис? Є формат різний. Є формат, ми хочемо тільки швиденько, от зараз зареєструвати, і мій чоловік виїжджає на фронт. Тобто є такі ситуації. Є ситуації, звичайно, коли навіть хлопців відпускають із фронту сюди, і є красиве весілля, яке можна запам'ятати. Є різні ситуації, і тому ми для кожного робимо, звичайно, свято. Як би не хотіли наречені, це все ж таки свято, і ми їм це робимо. Тут кому як пощастить, так? Є певні категорії військовослужбовців, яких відпускають на кілька днів, а є лише на кілька годинок. І так. Тому вони від цього відштовхують свій формат. Ну, ви об'єднуєте серця, ви об'єднуєте долі. Є такі історії, якими ви можете поділитися, які от припали вам до душі, ну, цьогоріч. Це показовий, так, рік для ЗСУ, для нашої України, як, які історії, можливо, ой, ви знаєте, пам'ятайте. Кожна історія, я навіть не можу щось виділити, бо кожна історія, вона надзвичайна, тому виділити щось не можу. Всі військовослужбовці приходять із своєю історією, несуть цю історію, і тому, коли ми реєструємо шлюб, ми відносимось до кожної пари індивідуально, зважаючи на те, що пройшла ця пара. Дякую. Про втрачені документи, так, трошечки повернемось. Так. Де люди можуть знайти цю необхідну інформацію, хто пропустив, можливо, і щось між теми пройшло, де люди можуть знайти інформацію по цим запитанням? Всю інформацію можна знайти, по-перше, у всіх відділах державної реєстрації актів цивільного стану, у всіх відділах є стенди, є інформація на стендах, можна, так, за телефонами відділів, які знаходяться також на сайті Міністерства, пробачте, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. На нашому сайті, на Південному міжрегіональному, можна знайти всю інформацію. Дуже дякую вам. Да. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як відновити втрачені документи. Гостею нашої студії була начальниця Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану Управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса Любов Галіча. Дякую вам за те, що завітали і таку пораду дали і експертну оцінку. Дякую. Тетяно, я хотіла теж, якщо буде можливість, запросити ваш колектив до наших відділів подивитись на роботу наших співробітників. І також подякувати і вашому колективу, і нашим колегам за роботу в такий тяжкий воєнний час. Нам миру. Так, тримаємо свій фронт разом. Дякуємо вам. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».